Вітаю, шановні! Корисне відео про ось такий вентилятор Vents. Дивіться, я вже показував в шорці, як в мене оця платка вигоріла. Спочатку я думав її продзвонити, пропаяти, але коли я її зняв, вона ззаду повністю вся вигорівша, всі доріжки, все в корозії, тому її немає сенсу навіть ремонтувати, бо і навіть на деталях не видно їхніх номіналів. І тому я вирішив зробити більш корисне відео для тих, в кого є отакий вентилятор. І якби було таке відео вже зроблено, можливо, я її і відремонтував би ту платку. А так я взяв і замовив нову, знайшов. Це було непросто і коштує вона недешево. Був сенс її відремонтувати. І зараз я покажу детально всі номінали всіх деталей. І в кого раптом така ж халепа, ви зможете спокійно підібрати їх і, власне, пропаяти те, що вийде з ладу. А воно виходить з ладу. Мені по гарантії цей вентилятор ремонтували вже кілька разів. Ну і, як бачите, знову він вийшов з ладу. Ось дивіться, значить, уважно. Починаємо звідси. Основне. Так, ну, вхід ясно. Резистор. Бачите, який номінал. Далі конденсатор. Знімаю цю наліпку. Так, наліпку не виходить зняти. Коли я її зніму, я в описі до відео напишу, який там був номінал. Далі отакий конденсатор. «220 мікрофарад, 10 вольт, маленький конденсатор. Регулятор, отакий резистор. І з цього боку все. Тепер переходимо сюди. Значить, мікрочип таймера. Ось його номінал. Ви можете збільшити відео і побачити. Так, далі резистори, шим. І всі резистори, діод. І ті резистори ось. От тепер за допомогою такого відео можна спокійно відремонтувати таку плату. А я ставлю плату на місце і підключаю, запускаю вентилятор. На цьому все. Дякую за увагу. Пока-пока. Ось як це виглядає в зібраному стані, підключеному. Давайте ж увімкнемо двополюсний автомат, подамо напругу на плату і подивимось, чи вентилятор все ще робочий. Ну і тепер вмикаємо світло і дивимось, чи це працює. Так. І чи працює правильно. Так, зараз він витягує. Значить, підключено все так, як і має бути. Ось, будь ласка, схема. Тепер вимикай світло і подивимось, яка буде затримка. Тепер вимикаю світло. Бачите, вентилятор продовжує працювати. І цю затримку можна регулювати.
Регулюється вона ось цим резистором. На цьому все. Сподіваюсь, відео було корисним. Дякую за увагу. Не забудьте підписатись, поставте лайк. А я вертаюсь до будівництва хати. Пока-пока.